Вітаю, я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Від початку червня ми чуємо, що реактивна система залпового вогню «Буревій» воює на фронті і знищує наших ворогів. Що це за система така? Це реактивна система залпового вогню 220 мм, яка зроблена на заміну радянського «Ураган 9К-57». Радянська система це була ще в 1975 році розроблена, 50 років їм. Перше про програму «Буревій» ми почули півтора роки тому. Зараз ця система повністю готова, пройшла випробування, і в 2021 році її почався серійний випуск. Ну, всі ми пам'ятаємо, по телевізору багато показували, як прийшли чешські «Татри» на відомий всім завод, і там почався їх серійний випуск. Транспортна база. Транспортна база дуже сучасна. Це «Татра 815». Це гарна і дуже поширена в світі військова машина. Взагалі «Татра 815» вибрана як єдине шасі для всіх наших систем реактивного залпового вогню, для «Нептуна», для «Вільхи» і так далі. Гарна машина. Це машина 8х8, вантажопідйомністю 24,5 тонни, має турбодизель 402 2 кінських сили, підвіска коліс незалежна, кожне колесо має великий хід амортизатора, має броньовану кабіну і автоматичну коробку передач Allison. Взагалі серійна «Татра 815» не має броньованої кабіни і має напівавтоматичну коробку передач. Це для нашого «Буревія» ми виставили вимоги, вони нам таке зробили. Має «Татра» ця допоміжну силову установку. Знаєте, ресурс основного двигуна витрачати не потрібно, стоїмо на позиції. На що той двигун працювати? А щоб була електроенергія і була гідравліка, достатньо допоміжної силової установки. Це дуже економить ресурс. До речі, допоміжна силова установка, не заводячи дизель основний, може пересунути, ну, проїхати там 1-2 км з швидкістю 10 км на годину, поміняти позиції. Звичайно, головна перевага нової системи – це система управління вогнем. Це головне, що в ній є. Система управління вогнем оснащена цифровою системою управління, включає систему обміну інформацією на полі бою. Це дозволяє включити «Буревій» у єдиний розвідувально-ударний контур, коли інформація від засобів розвідки, наприклад, від безпілотників, від артрозвідників, які постійно, це люди, які постійно на передовій і дають вказівки по цілям ворога, від контрбатарейних радарів в режимі онлайн передається на командні пункти, а звідти вказівки на ураження цих цілей передаються в автоматичному режимі на систему управління вогнем. Це та сама система мережево-центричної зброї. Вона збільшує ситуаційну обізнаність, скорочує час від виявлення цілі до її знищення. Значить, що там є сучасні радіостанції цифрові, шифровані, з лініями передачі даних, щоб ввівся обмін. Там є і GPS, щоб мати своє позиціонування. Бо мало мати знати, куди стріляти, де, треба знати, де ти стоїш перед тим, як розраховувати. От. Наверняка там є і автоматичне метео, і є все необхідне для ураження цих цілей. Комп'ютер вираховує дані для стрільби. Використовує «Буревій» як старі ракети «Ураган», так і нові «Тайфун-2». Що це за ракети «Тайфун»? Давайте розглянемо окремо. КБ «Південне» працювала над програмою повної заміни ракет для наших реактивних систем залпового вогню. Програма «Тайфун-1» – це програма заміни ракет 122 мм для БМ-21 «Град». Радянська система має дальність 20 км. В тих самих габаритах ракети, розроблені в правках програми «Тайфун-1», мають дальність 40 км. І значно вищу точність, тому що закладена вища точність вже конструкційна. «Тайфун-2» – це програма заміни 220-мм боєприпасів для «Урагана». Той самий «Тайфун» може стріляти новими ракетами «Тайфун-2» на 65 км, а «Ураган» радянський стріляє тільки на 35 км. Наскільки я знаю, система коригована.
і має досить високу точність. Ну, це такі мені були інсайди. Тайфун-3 – це ракета 300 мм для заміни смерча. Ця програма закрита, тому що КБ «Луч» київське перемогло в конкурсі, і ракети «Вільха» виявились кращими, ніж ракети «Тайфун-3» КБ «Південного». І зараз ми маємо «Вільху» 70 км, «Вільху» 120 км і «Вільху» до 205 км. Все питання тільки, чи продовжується виробництво цих ракет, от що нам потрібно, чи вони є на фронті. Ну і ще була така перспективна система «Тайфун-4». Це новий перспективний зразок реактивної системи залпового вогню на 280 кілометрів. Шановні, як нам зараз потрібні такі системи і такі ракети? Дуже шкода, що ми до початку війни не мали готові. Тобто, вертаючись до буревія, основна перевага буревія над радянським ураганом – це краща транспортна база, безсумнівно, наявність системи управління вогнем сучасної, швидкість реагування, нові боєприпаси. Це «Тайфун-2». Наскільки мені розказували, то точність там в межах 5, ну, може трошки більше метрів. Дуже сучасна система. Порівнюючи з БМ-21 «Ураган», так звана 9К-57 система, ми бачимо, розробка 75-го року, архаїчна транспортна база. ЗІЛ-135 випускав Мінський завод, такий здоровенний і страшно пожираючий бензин, значить, апарат. Мав є два двигуна. Взагалі, це дуже архаїчна система, коли ставлять два двигуна, і вони працюють на одну нагрузку. Там два зіловських двигуна по 180 кінських сил, 360 кінських сил. Це дуже погана система, тому що і треба підбирати двигуни, щоб вони працювали однаково. Тоді вони, працюючи на спільну нагрузку, будуть давати потужність однакову. А так, навіть якщо підібрали на заводі пару двигунів однакових, через деякий час експлуатації один починає працювати гірше, і починається, що той, що працює краще, він вже тягне 55%, а той, що сачкує, тільки 45%. Ну так кажуть, що сачкує один двигун. А потім 60 на 40, а потім 70% тягне потужності той, що краще працює, і потім він ламається. В нього починає масло текти з усіх сторін, і він виходить з ладу. Взагалі, урагани оці радянські ще, вони дуже погано ходять. Ну, швидкість в них по шосе 65 км на годину, але вони дуже погано ходять, вічно ламаються. Дальність стрільби оцими радянськими урагановськими снарядами 35 км. Я нагадую, що буревій має ракету 65 дальність стрільби і коригована. Взагалі, «Буревій» випускає 16 своїх ракет. Кожна ракета важить 280 кг за 20 секунд. Ну, ракети радянські були ж самого широкого спектру завжди. Уламкові, фугасні, дистанційного мінування ракети були. Ті, що випускають протитанкові, значить, міни розкидають, і протипіхотні. Ну, ми пам'ятаємо, коли ми вибили росіян з півночі Харківської області, росіяни почали масово мінувати північ Харківської області цими самими ураганами, з ракетами для мінування. Є також запалювальні ракети з термітом, є хімічні для хімічної зброї, ну, є агітаційні. Ну, де ж та радянська влада могла без агітаційних ракет? Ракета вибухає над позицією ворога, ворог читає листівки, розлітаються листівки, ворог читає листівки, здається, в полон. Ну так вони собі це уявляють. Росіяни широко використовують ураган для війни проти України. В 2015 році в січні був обстріл Маріуполя. Всі ми пам'ятаємо, жахливий обстріл жилого кварталу. Була група БМ-21 «Град» і були урагани. З Таманської краснознам'янної дивізії, придворної посілок Каліні з Московської області. От саме вони обстріляли мирних людей. У 2022 році зараз Охтирку обстрілювали урагани, Харків, Салтовський масив обстрілювали урагани. На вулиці Академіка Павлова нова пошта номер 6 була така, є така, вірніше. Там прийшла велика партія гуманітарки, просто людям роздавали гуманітарку. І росіяни туди вдарили ракетами, загинуло багато людей. Взагалі Сирія нас має навчити, сирійці завжди кажуть, в них є цей досвід, ніколи не кажіть
Особливо не кажіть в Організацію Об'єднаних Націй і не кажіть Червоний Хрест, де у вас знаходяться лікарні, де знаходяться укриття для людей і де роздають гуманітарну допомогу. Тому що допомогу, тому що росіяни мають вплив і в Організації Об'єднаних Націй, і в Червоному Хресті. Вони обов'язково знають і обов'язково вдарять і по лікарням, як це було в Сирії, і по укриттям для людей, і по місцям, де роздають гуманітарну допомогу. Ну, таке діло, да. Розсіювання урагановських ракет дуже велике. І так порахувати по дальності, то 500, то цей пакет 16 ракет розкладається на еліпсі 560 метрів на 410 метрів. Ну, плюс ще третина не дуже якісних ракет вилетить навіть за цей еліпс. Це дуже велетенське розсіювання, дуже велетенське розсіювання. Ну, ви знаєте, що недолік радянської зброї – це низька точність. Завжди так було. А от буревій? Буревій має розсіювання 5, максимум 10 метрів. Ну, такий інсайд в мене є. Це неофіційно. Це точність вже близька до Хаймерса. Надіємося, що їх випускають ці ракети. Вони теж знищують ворога. Шановні, я хотів до вас звернутися з проханням. Я хочу в своїх відео вставляти відеокліпи. І прошу, може хтось порадить мені нескладну програму, яка допоможе мені це зробити. А то я сам працюю і сценаристом, і режисером, і майстром освітлення, і диктором. Я все роблю сам. І якщо можна порадити мені нескладну програму для того, щоб я вдосконалював свої відео, вставляючи туди відеокліпи, напишіть мені в коментар. Нагадую, що я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео в телеграм-каналі. Прошу вас підписуватись, ставити вподобайки і поширювати мої відео. Поширюючи мої відео, ви допомагаєте більшому числу людей ці відео побачити. І це дуже для нас важливо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.